Дорогий український народе, я вітаю всіх нас з цим великим і важливим днем. Сьогодні ми відзначаємо 30-ту річницю проголошення незалежності України. 30-ту річницю її здобуття. А справедливіше, на мій погляд, сказати 30-ту річницю відновлення незалежності України. А зараз на головну площу столиці виїздить техніка Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це польові, комплексні, апаратні Д-14МУ. Вони призначені для забезпечення роботи вищого воєнно-політичного керівництва держави в польових умовах, сучасними, захищеними мультимедійними послугами із використанням супутникових, радіорелейних та оптичних каналів захищеного зв'язку.